Україна сьогодні відзначає День Соборності. 105 років тому Українська та Західноукраїнська Народні Республіки об'єдналися. У Львові з цієї нагоди встановили рекорд. Біля оперного театру у неділю розгорнули 20-метровий синьо-жовтий стяг. Усе бачила Христина Гашенко. Права! Права! Раз, два! 20-метровий синьо-жовтий стяг центром Львова несуть школярі та вихованці військового ліцею імені Героїв Крут. Ми вважаємо, що це дуже важливо для кожного українця понести прапор. Це і тим більше в цей час, коли йде війна, і потрібно якось докладатися. Час повномасштабної війни, я вважаю, це дуже важливо для нас. Потрібно проявляти свій патріотизм. Цей стяг майже увесь розписаний побажаннями перемоги та подяками захисникам. На синьому полотні свої підписи залишали діти. На жовтому – військові. Майже рік прапор мандрував Львівщиною та фронтом. Ми кожен раз возили кудись цей прапор, і все більше і більше він набирав популярності. І коли військові вже зібралися більше, ніж 30 бригад, це не 30 військових, а 30 бригад по Україні, це дуже багато, насправді там більше підписів є. Ось самі військові сказали, дівчата, це надзвичайно сильний прапор. Відтак, цей стяг став рекордом України, як найбільший із побажаннями дітей та військових із лінії фронту. У кількості підписів школярів 1300, та кількості підписів військових 148. Офіційно рекорд України встановлено. Український стяг у Львові розгорнули напередодні Дня Соборності. 22 січня, 105 років тому, став днем проголошення акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Дві частини країни, які історично так склалося, що були розділені, вони повідомили всьому світу про те, що вони розуміють, що це одна країна, і вони мають вести спільну політику разом. На жаль, не було воно реалізовано, дуже багато обставин цьому посприяло, і одна з цих обставин – це є внутрішні непорозуміння між українцями, які нам зараз дуже заважають. Одним із наймасштабніших заходів до Дня Злуки став у 1990-му символічний ланцюг єдності. Тоді, за неофіційними даними, участь в живому ланцюзі від Києва до Львова, а далі до Івано-Франківська та Тернополя взяли участь до 5 мільйонів людей. Серед них був львівський художник Іван Біда. Вся дорога була забита ланцюгом з правої сторони, так йшли аж туди. От як це було таке, таке враження. Я ще знаю, що ми самі один прапор самі шили, бо ще не було такого в свій час. Нам дуже важливо зберегти свою ідентичність, говорити про Україну, про її традиції, про нас кожен божий день і в таких умовах виховувати наших патріотів. Патріотами не народжуються, ними стають. Рекордний 20-метровий прапор як символ єднання та підтримки волонтери вирішили зберігати у Львові. На українському стязі залишити свої побажання зможе малеча в одному із музеїв міста – будинку воїна. З Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.